Ну, дебил. Ебать, я попал. Хуяси, блядь. По Как кому же... попал? На муви, короче. Де ти є? Де не бачиш? Та йобаний в рот, почекай, я тут зайнятий трошки. Омара! Та йди Шиндеру! Ти нахуй, блю! Тебе кінця таке чесь? Омара! Шиндеру! Чого він пропав? Що це було? Ой, блядь, сука, ненавижу цю хуйню. Ну, блядь, йобана, сука! Пацани, блядь, за Рашу нахуй! Ебать! Заебя... Це намовік, це просто намовік. Як ти? Oh,
не бачу, як пуля летить. Лол! Охуєть! Лежать. Та нахуй, блядь! Якраз дистанція. Попав! Дебил.